Ще 20 років тому про таку хворобу, як гепатит, у Тернополі майже ніхто не чув. Недуга досить молода, кажуть в інфекційному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги Тернополя. І хворіють нею в основному молоді люди. Гепатит – це захворювання вірусне, яке найчастіше вражає печінку. Передається воно через кров. Найчастіше зараження відбувається через нестерильні медичні, стоматологічні та косметологічні інструменти. Хоча усі можливі шляхи передачі вірусу ще до кінця не вивчені, визнають інфекціоністи. Гепатит С медики називають німим або ласкавим убивцею, адже на початковому етапі розпізнати ознаки хвороби неможливо, бо зазвичай вони проходять безсимптомно. Людина не відчуває себе хворою, поки немає жовтяниці, бо прояви основні ураження печінки – це і загальна слабість якась, швидка втомлюваність, можливо, важкість в правому перебитку. Це ті нюанси, на які ми в своєму житті не дуже зациклюємося. І тому не звертаємо. І коли вже аж є виражені ознаки тої хвороби, то вона вже на стадії дуже серйозного ураження печінки. Навіть найчастіше діагностують ту хворобу вже на стадії цирозу. За статистикою, в середньому кожна 12-та людина в світі є носієм вірусу гепатиту Б або С. Це значно перевищує показники за кількістю ВІЛ-інфікованих або хворих на рак. Проте рівень обізнаності людей про гепатит вкрай низький. Головне – це вчасно обстежитись, наголошують лікарі. Є скринінг обстеження на маркери гепатитів. Як правило, ці обстеження проводять, визначають антигени до вірусу гепатиту Б, який є серйозним парентеральним інфікуванням має, і до вірусу антитіла, до вірусу гепатиту С. Тільки по цьому скринінгу можна судити, що так інфікування пройшло. На якій воно стадії і чи воно є далі, то потрібні глибші до обстеження і пошуки віруса. То вже є спеціальні дослідження, які вже мусить приписувати лікар. Рання діагностика – це ще не запорука успіху, хоча гепатит можна вилікувати, проте не кожному хворому українцю це по кишені. До прикладу, курс лікування від гепатиту С в Україні коштує від 110 до 160 тисяч гривень.